Понад рік прокуратура Волинської області намагається притягнути суддю Луцького міськрайонного суду Віталія Ковтуненка до кримінальної відповідальності. Чергове судове засідання відбулося у Рівненському міському суді в понеділок 26 грудня. Справу розглядає уже четверта суддя цього суду, а обвинувальний акт двічі повертався на доопрацювання прокурору. Відділом процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих регіональної прокуратури підтримується державне обвинувачення відносно обвинуваченого Ковтуненка Віталія Васильовича за частиною 1 366, частиною 2 375 Кримінального кодексу України. На даний час по кримінальному провадженню, так як розглядається в Рівненському міському суді, судді заявлено відвід у зв'язку з тим, що попередньо нею провадження розглядалося та було в стадії підготовчого судового засідання обвинувальний акт повернуто прокурору. Однак ухвалою апеляційного суду рішення було скасовано та призначено нове судове розгляд. Триває судовий розгляд лише стадії підготовчого судового засідання, так як постійно вже два рази поверталося стадії підготовчого судового засідання обвинувальний акт прокурору, відповідно, два рази була ухвала апеляційного суду про скасування вже вказаних рішень суду. Тобто стадія підготовчого судового засідання справа далі не йде. Додамо, що суддя Ковтуненко став відомим на Волині з часів Революції Гідності, коли саджав лідерів Луцького Євромайдану під домашній арешт та обмежував участь у мирних зібраннях. Згодом у місцевих та всеукраїнських ЗМІ виліз конфлікт із будинком, який він разом зі своєю дружиною, суддею Волинського окружного адмінсуду Вірою Смокович, нібито незаконно здобув у Лучанки Ольги Таран. А не так давно Вища кваліфікаційна комісія суддів України рекомендувала Вищій раді юстиції звільнити Ковтуненка з посади судді. У рішенні Вищої ради юстиції від 18 лютого 2016 року йдеться. Вища кваліфікаційна комісія дійшла висновку про порушення суддею Ковтуненком присяги судді, а саме морально-етичних принципів поведінки судді, вчинення дій, що порочить звання судді та викликають сумнів у його об'єктивності, неупередженості та незалежності. Втім, Віталій Ковтуненко оскаржив рішення комісії у Вищому адміністративному суді України, а та, у свою чергу, таке рішення суду не оскаржила. Тож Вища рада юстиції залишила справу щодо Ковтуненка без змін. Нині ж, коли судовий розгляд кримінальної справи проти Ковтуненка не може перейти із підготовчого засідання до розгляду справи по суті, Ковтуненко балотується у судді Верховного суду України. І якщо пройде всі іспити, може змінити своє місце роботи з Луцька на столицю Київ.